Open Space – понад 400 адмінпослуг, тисячі відвідувачів щорічно. СНАП Кам'янського, який відчинив свої двері ще у 2015-му, на сьогодні один з кращих в Україні. Про досягнення та роботу центру зсередини – далі в сюжеті. Вже шостий рік ЦНАП Кам'янського полегшує життя містян. Зареєструвати бізнес чи автомобіль, взяти довідку про склад родини, отримати консультації фахівців різних напрямків – загалом понад 400 різних адмінпослуг можна отримати в одному місці. До ЦНАПу звернулась і Ольга. Розповідає, з візитом тут уперше, оформлює паспорт. Я звернулася, щоб взяти довідку за місце проживання. Мені дали талончик, я очікувала хвилини дві, допомогли написати. Все, що треба. ЦНАП Кам'янського вважається одним з кращих в Україні. Тому сюди приїжджають фахівці з різних куточків перейняти досвід. Зараз ми приділяємо увагу веб-технологіям. От я хочу сказати, той же мобільний офіс, який був першим в Україні. Дуже така хвиля була потужна щодо обміну досвідом, тому що наразі багато громад впровадили цей сервіс, і ми в цьому питанні вже ж як флагмани. Є у нас практика телефонних якихось консультацій, допомога громади одна іншій, якщо виникають якісь питання, так, то всі відкриті, всі телефонують, діляться новою інформацією, своїм якимось досвідом. Дніпропетровщина утримує всеукраїнське лідерство за кількістю центрів надання адмінпослуг. Наразі їх уже 80. Вони працюють за принципом єдиного вікна та прозорого офісу. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іван Начовний називає ЦНАП обличчям влади. Він переконаний, такі центри розривають бюрократичний ланцюг між чиновником і громадянином. Як ми бачимо, ЦНАП Кам'янському завжди ставимо приклад, тому що тут народилося дуже багато цікавих ініціатив, які на сьогодні крокують по Україні таким дуже потужним шляхом. Наша мета – це зробити все, щоб кожен мешканець приходив сюди і бачив цю візитну карточку міста Кам'янського. Щорічно центральний ЦНАП Кам'янського та три його філії обслуговують понад 250 тисяч клієнтів. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».